самого ранку на ставку в селі Лази зібралися любителі рибної ловлі. Не тільки Стячівської громади, а й сусідніх – Буштина, Тересви, Бедевлі та інших. Тут вперше влаштували змагання для людей, які не можуть уявити свого життя без вудки та гарного улову. Додали конкурсів, народну музику та місцеві традиції. Вийшло атмосферне свято для всієї громади, що тривало весь день. Назвали дійство колоритно – «Файна рибка». Головними організаторами фесту виступили Тячівська міська рада, лазівський староста, депутати міськради і мешканці села, любителі риболовлі та підприємці. Була така ідея – створити якесь таке гарне сільське свято, щоб воно було саме притаманне нашому краю і щоб воно було з метою того, що ми якось популяризуємо сільський вид відпочинку для всієї сім'ї. І свято урочисто відкривав та привітав учасників Тячівський міський голова Іван Ковач. Свято рибалки в селі Лази, файна рибка, рахую відкритим, але не лише на цей рік, а на багато-багато років вперед. Я думаю, що такі свята потрібні не для того, щоб, там, скажімо, купу їсти чи що. Вони потрібні для того, щоб ми зібралися, поспілкувалися і показали, що ми є єдина громада. На змагання зі спортивної риболовлі зареєструвалися майже 80 учасників. Наймолодшому всього 2 роки, найстаршому – 63. Серед них як аматори, так і професіонали – члени риболовецьких спілок. Ловили рибку 5 годин, після чого почесне журі визначило переможців у 10 номінаціях. Усі вони отримали відзнаки від міськради та призи від спонсорів. Перше місце за найбільший улов посів лазівчанин Іван Вайнагій. Зловив 200 короб, рибку, і були 390 грам, а другий був 340. Саме скорішо. Знаєш, дуже була така цікава, неодинарна, дуже добре. 8-го року. Треба часто він у нас сьогодні таке. Збаганник. Звання міс-рибачка отримала лазівчанка Даяна Куцин. Дуже любить тілі рибалки, хотіла участвувати у чемпіонаті або дістати грамоту, кубок. Серед 6 команд визначили і найкращих майстрів приготування рибної юшки. Найсмачнішою визнали юшку команди господарів лазівчан. Кухарі кажуть, все тому, що додали таємні інгредієнти. Це секрет, його розказати не можна. У насиченій програмі свята були чисельні конкурси, фольклорні дійства, музично-розважальна програма і, як кажуть, не рибою єдиною. Привезли овець, сир, вурда, красиво все. Люди довольні. Усі учасники та кожен, хто долучився до організації свята, були відзначені подяками Тячівської міської ради. Гості рибальського фесту кажуть, свято вдалося на славу. Лазівчани теж задоволені. Удалося. Хлопці ловили рибу безотказно. Все красиво, був фестиваль, тяжко ми його устраювали, але вийшло дуже все красиво. Підтримка красива, участь, много підключився. Все вийшло чітко. Організатори запевняють, файна рибка стане щорічним святом у Тячівській громаді.